скажу кілька тез. Теза перша. Ніхто не ставить під сумнів статтю Конституції, що єдиною державною мовою є українська. І інші варіанти, я вважаю, вони абсолютно безперспективні, принаймні у Верховній Раді 9-го скликання у цьому форматі. Такі ідеї звучать, що треба там думати про різноманітність мовну, значить, у нас купа національних меншин, треба розширювати їхні права. Безумовно, права нацменшин потрібно також забезпечувати. Ми як держава, яка прагне до Європа, там вже є євроінтеграції, стандарти, все, да. ніхто з цим не сперечається, але ставити під сумнів єдиність державної мови ми не можемо. І ті от варіанти, які у свій час пропонувала партія регіонів, що там регіональні мови, це все, я вважаю, що це є велика небезпека. Тому що в умовах децентралізації, коли зараз регіональній владі надаються більші повноваження, якщо ми ще їх наділимо можливістю, наприклад, впроваджувати регіональну мову, ну, я бачу в цьому великі небезпеки з точки зору національної безпеки. Воспользуются известные нам люди в Москве, которые будут развивать вот эти темы везде. При тому, щоб коректно мене зрозуміли, я за розвиток і використання і російської мови, і будь-якої іншої, і англійської, і німецької, і будь-якої іншої мови національних меншин, якщо це не суперечить розвитку і вільному використанню державної мови Нам бы еще української. неплохо